Актуальні новини медицини, поради лікарів, досягнення українських вчених і медичні технології, які зараз використовуються в медицині. Це програма «Медексперт». Я Катерина Трушик. Доброго ранку. Тож сьогодні у випуску. Чим лікувати сухий кашель у дорослих і дітей? Важливо те, щоб в дитини не було важкого дихання. Модні дієти. Розбираємося в тонкощах. Середземноморська дієта робить ще додатковий акцент на фрукти і овочі, яких в раціоні в будь-який сезон повинно бути достатньо. Чому важливо проходити регулярні скринінги? Найважливішим є рання діагностика. Саме вона дозволяє зберегти життя. Світло, яке дарує красу шкірі. Олічка, які відчуття? Більш кусючі. Більш кусючі. Провісники інсульту. Будьмо уважні. Це той симптом, який зазвичай і приводить людей на прийом до невролога. Лідер гурту «Гайдамаки» Олександр Ярмола. Як мати козацьке здоров'я? Я намагаюся лікуватися внутрішніми ресурсами, але це я нікому не раджу, це моє особисте. Отже, почнемо з новин медицини та здоров'я. Ліплення з пластиліну і малювання уповільнюють прогресування хвороби Паркінсона. Такий результат свого дослідження представили неврологи Одеської обласної клінічної лікарні на конгресі Європейського коледжу нейропсихофармакології. У дослідженні брали участь 50 пацієнтів з підтвердженою хворобою Паркінсона. Середній вік складав 58 років. Чоловіків та жінок було майже порівну. Протягом року 30 добровольців отримували тільки медикаментозну терапію. Інші 20, крім стандартного лікування, проходили курс арт-терапії. Під керівництвом професійних художників пацієнти малювали і ліпили з пластиліну. Після завершення експерименту лікарі виявили, що в тих, хто займався арт-терапією, значно поліпшилися показники. Зокрема, кращими стали когнітивні здібності, зменшилися тремор і денна сонливість. Крім того, арт-терапія значно поліпшила настрій учасників. У всіх послабилися симптоми депресії і тривожності. Позитивні ефекти комбінованого методу лікування збереглися протягом усього періоду спостережень. Очі чоловіків і жінок бачать світ по-різному. І тепер цей вислів має наукове підтвердження. А виною всьому є мозок. Дослідження показали, що в представників різної статі сприйняття мозком кольору дуже відрізняється. Таким чином, якщо чоловікові і жінці показати помаранчевий колір, чоловік побачить його більш червоним, ніж жінка. Однак на цьому відмінності у сприйнятті кольору не закінчуються. Вельми інтригуючі результати отримали вчені з університету Нью-Йорка, коли провели експеримент зі спалахом. Піддослідним, що володіють нормальним кольоровим зором, без відхилень, показували спалах світла, а потім просили назвати побачені ними кольори. В результаті з'ясувалося, що чоловікам дуже непросто виділяти тонкі відмінності у відтінках жовтого, зеленого і синього. Вік негативно впливає на мікробіом кишківника, заявили американські вчені. Науковці з компанії Cedars-Sinai провели перше в своєму роді дослідження, спрямоване на вивчення мікробіому кишківника і його впливу на здоров'я. Результати експериментів показали, що порушення в так званих сузір'ях мікробного всесвіту можуть призвести до критичних захворювань, зокрема гастроентерологічних, а також діабет, ожиріння і деякі неврологічні розлади. Дослідники також виявили, що з віком бактерії в тонкому кишківнику перетворюються з мікроорганізмів, які люблять кисень, в тих, які можуть вижити з меншою кількістю кисню. Зрозуміти природу таких мікроорганізмів вчені розраховують в наступних дослідженнях. Тренування вночі корисніші за денні, принаймні так вважають норвезькі вчені. Експерти з Норвегії вивчили метаболізм 24 чоловіків із зайвою вагою і ризиком розвитку діабету другого типу, яким пропонувалася дієта з високим вмістом жирів. Один з учасників цього дослідження займався в тренажерному залі 6 разів на тиждень, виконуючи вправи з обтяженням. Він відвідував зал в інтервалі з 10 вечора до півночі. Також автори дослідження спостерігали за рівнем глюкози у крові чоловіків із надмірною вагою.
Вони протягом 5 днів виконували високоінтенсивні інтервальні тренування. Деякі робили їх о 6:30, а дехто о 18:30. Дослідження показало, що ранкові та вечірні вправи поліпшували фізичну форму і процес засвоєння кисню. Але лише вечірні навантаження знижували рівні холестерину та глюкози. Саме це дає змогу спалювати жир. Тепер дослідники хочуть перевірити свої висновки на жінках. Сміх позитивно впливає на здоров'я легень і судин. Це відзначили турецькі вчені кафедри медсестер громадської охорони здоров'я факультету сестринської справи університету Хеджетепе. Вони опублікували оглядову статтю, де показали, що хастя-йога, практика групового сміху, позитивно впливає на фізичні функції і психосоціальні показники у людей похилого віку. За словами провідного експерта кафедри, сміх благотворно впливає на судини і органи дихання, оскільки поліпшується кровопостачання органів і тканин. Під час інтенсивного сміху людина глибоко дихає, а це прискорює оновлення запасів кисню в клітинах і розправляє бронхи і легені. А далі вже з експертами ми обговоримо такий симптом, як сухий кашель. Ходімо на локацію медичного консиліуму. Кашель – це природний захисний рефлекс організму, скорочення м'язів грудної клітки у відповідь на дію будь-якого подразника. У нормі він сприяє очищенню слизових оболонок дихальних шляхів від пилу, слизу, шкідливих мікроорганізмів. Розрізняють 2 види кашлю – мокрий, продуктивний і сухий, непродуктивний. У першому випадку відбувається відходження мокроти, і кашель в результаті приносить людині полегшення. В другому – кашель тривалий і хворобливий, без виділення мокротиння і сприймається людиною набагато болісніше. Найчастіше захворювання починається з сухого кашлю. Після він трансформується в мокрий, але іноді цього не відбувається. Сухий кашель може бути симптомом багатьох патологічних станів в організмі – від легкої застуди до серйозних захворювань. І сьогодні моя перша гостя Олександра Балясна, голова громадської організації «Ранні пташки». Привіт, Катя. Привіт, Сашо. І ще Олександра – мама, звичайно, прекрасної Діанки, яка була передчасно народжена. Так. І, до речі, за 10 днів буде якраз день передчасно народжених діток. Все вірно. Тема у нас сьогодні – рубрики «Сухий кашель». Наскільки це небезпечний симптом для передчасно народжених діток? Передчасно народжені дітки, які народжуються зазвичай за 1 місяць, вони дуже часто мають недорозвинені легені. Якщо дитинка була довго на вентиляції легенів, потім з легенями доводиться батькам розбиратися дуже ретельно і тривалий час, скажімо, бувати на інгаляціях, лікувати, розуміти, що таке пульмікорд, розуміти, що таке стенози, розуміти, що таке БЛД. Дуже часто ці терміни супроводжують батьків. Тому, в принципі, так, тема для нас дуже актуальна. Як ти? Панікуєш, коли в дитини кашель? Можу сказати ні, але насправді, так, я кожен раз, коли я чую, що дитина кашляє, я одразу, ти кашляєш? Я почула, що ти кашлянула, в тебе щось болить, чи є в тебе температура, одразу перевіряю, одразу думаю, чи не занадто гарячі батареї, чи провітрює достатньо приміщення, чи достатньо дитина п'є води, чи достатньо всі ці фактори враховані. Тому так, я дійсно на це звертаю увагу. Скільки в тебе критерії? Одразу контролюю, щоб не було нічого, якогось таких зовнішніх факторів, але, звісно, просто слідкую. В перший час просто слідкую за дитиною, щоб не було додаткових інших якихось факторів, які можуть впливати на кашель. Власне, як всі ці фактори впливають на дитину і на дорослого, ми вже поговоримо з експертами після сюжету. Основними причинами сухого кашлю у дітей можуть бути подразнення дихальних шляхів, роздратування рецепторів області середньостіння, серцева недостатність, бронхіальна астма та інші алергічні прояви, запалення слизової стравоходу. Сухий кашель сильно виснажує дитину, позбавляє її сил, заважає спати. Діти відмовляються від їжі, довго плачуть, а при затяжному перебігу захворювання, яке триває тижні і місяці, можуть навіть формуватися діафрагмальні і пахові грижі через сильну напругу черевної стінки. Отже, сьогодні з нами експерти Оксана Джам, педіатр, головний лікар Бучанського центру первинної медико-санітарної допомоги, та Євген Симонець, пульмонолог, торакальний хірург. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Оксано, взагалі людина може відрізнити самостійно сухий кашель від мокрого?
Взагалі то може, але ми, як лікарі, звертаємо увагу, що можливо це для батьків і складно. Тобто тут разом лікар робить якісь акценти, він розпитує маму, і вже тоді стає зрозуміло. Якщо лікар завчасно пояснював мамі, що таке сухий кашель, що таке вологий, то мама може орієнтуватися, але це не обов'язково для мами. Які супутні симптоми можуть бути разом з кашлем, на що треба орієнтуватися? Так, звісно, коли ми з батьками спілкуємося з приводу сухого кашлю, а це актуальна тема у всі часи, ми маму зорієнтовуємо, розпитуємо, лікар розпитує, і він встановлює для себе червоні прапорці, так звані, що може турбувати його, а що може заспокоїти як лікаря, відповідно, маму. Важливо те, щоб дитини не було важкого дихання, вона розпитує лікар. Важливо те, щоб не було синюшності. Важливо те, щоб дитина, скажімо, не страждала від цього, він не був виснажливий. Оці всі речі, на які звертає лікар разом з мамою, обговорюючи ситуацію сухого кашлю. Є ще одна ситуація, ми якраз її перед ефіром обговорювали, це сторонні тіла дихальних Паразити. шляхів. Сторонні тіла дихальних шляхів. І коли дитина на фоні абсолютно повного здоров'я, коли немає ніяких ознак вірусної інфекції, немає температури, просто абсолютно здорова дитина і, граючись, мама десь відволіклася, вона починає закашлюватись, кашель з'явився фактично ні з чого. Це один із симптомів, які має насторожити матусю, бо це може бути стороннє тіло дихальних шляхів. Як щодо дорослих, яка діагностика потрібна, якщо дорослий довго кашляє, затяжний кашель? Знову це ж не таки, тиждень, місяць? І дорослий, і дитина необхідно звернутися все ж таки до лікаря. Не треба Чи треба здавати якісь аналізи? Перш за все, лікар має послухати. Лікар має поговорити з пацієнтом, розібратися, чому. Бо у нас дуже величезно, насправді, я бачу по пацієнтам, коли вони приходять з такою кіпою різних аналізів і будь-яких обстежень, Бог зна що. Це дарма витрачені. І я завжди своїм пацієнтам кажу, давайте ми помірно, поетапно будемо дивитись. Вибачте, але я ненавиджу тих лікарів, які замовляють отаку кіпу аналізів, потім дивлячись, так, це мені не треба, це не треба, це не треба, а нащо ти їх призначав? То, перш за все, необхідно розібратися, що є причиною. Якщо мова йде, наприклад, про патологію верхніх дихальних шляхів, що вона може бути причиною кашлю, постназальне затікання, аденоїдні вегетації і так далі, значить, необхідно направити вектор діагностики в лор-напрямку. Якщо мова йде, наприклад, про патологію органів дихання і лікар вухом аускультативно чує якісь зміни, то, звісно, і призначення. Це може бути або рентгенограма, найчастіше рентгенограма більш інформативна цифрова, і вона робиться в двох проекціях, і пряма, і бокова, тоді дається більше інформації. Або, наприклад, комп'ютерна томографія. Знову ж таки, якщо ми говоримо про дорослих, не забуваємо ще про таку складну патологію – це рак легень. Адже в структурі онкологічних захворювань рак легень займає перше місце по смертності. І найчастішим першим симптомом раку легень є якраз сухий кашель. Олександро, у нас є вікторина. Дуже проста. Одне запитання, два варіанти відповідей. Ти обираєш відповідь, експерти коментують. Можна спробувати. Отже, якщо кашель спостерігається сумарно більш як 3 місяці протягом року, це може говорити про наявність туберкульозу чи бронхіту. Але підряд 3 місяці. Так. Ні одне, ні інше. Треба йти до лікаря і дивитися, що за походження кашлю, тому що це не може бути однозначно відповіді на перше або друге. Я б звернулася до лікаря. Я взагалі на 3-й день іду до лікаря завжди. Завжди 3-й день. Якщо я бачу, що 3 дні немає динаміки, то завжди йду на 3-й день. Все вірно, дуже важливо. 3-4 день контролюємо. Затяжний кашель у 3 місяці – це вже насторажує нас всіх. І дійсно може бути і туберкульозний процес у дітей дуже часто, і алергії, і глисна інвазія, і інородні тіла, і анатомічні особливості будови бронхіального дерева. Бувають такі свіжі, колега може підтримати. Мами більш відповідальні, вони відразу побіжать до лікарів. А от щодо дорослих, як у дорослих, якщо 3 місяці? Не забуваємо курільщиків. Отут оцінка, якби ви були моєю студенткою в університеті, оцінка відмінно, одразу. Чому?
Абсолютно ви праві. Ми ж не забуваємо не лише про такі страшні хвороби, які є, але ми ж не забуваємо ще перше дебют бронхіальної астми. Недообстежена, і так само декілька місяців пацієнт може кашляти. Бронхіт курільщика, людина, яка курила, вона іноді навіть не замічає, що вона кожного ранку кашляє, і лише оточуючи нагадують, що шановний, ти ж кожного щось тут не ранку викашлюєш кучу харкотинь. Пацієнти з ХОЗЛ, хронічний обструктивний бронхіт, хронічне обструктивне захворювання легень. В період загострення, а це завжди осінь і весна, вони теж можуть тривалий період кашляти. А що рекомендують лікарі для лікування сухого кашлю? Рясне пиття гарячої рідини чи рясне пиття теплої рідини? Звичайно, тепла водичка, вона найкраща для всіх випадків життя. В будь-якій незрозумілій ситуації пий теплу воду. Ну це точно правильна відповідь. Це точно вірно. При кашлі рекомендується спати на низькій подушці, на високій. Звичайно, при кашлі я намагаюся дитину покласти трошки під кутом, трошки дати можливість, щоб слиз не збирався, а опускався, тому що дуже часто причиною кашлю є просто слиз з носа, який йде, тому треба промивати носик. Тому трошки під час захворювання гостро респіраторно, трошки під кутом підняти дитину треба. Я думаю, так само і для дорослих треба спати під кутом. А для пацієнтів, які хворіють на ковід, які перебувають на лікуванні амбулаторно, тобто вдома, необхідно взагалі спати на животі. Тоді вентиляція нижніх частин легень, тих частин, які завжди в гіповентиляції, краще, і тоді немає застійних явищ в легенях, і одужання відбувається швидше. Дякую вам. Дуже цікавою у нас видалася рубрика і видалася розмова. Я сподіваюся, глядачам було важливо почути ваші поради. А далі рубрика «Медична практика». В ній я продовжу розповідати про важливість ранньої діагностики раку. Адже більшість видів онкозахворювань неможливо попередити, однак за допомогою скринінгових обстежень рак можна виявити на ранніх стадіях, коли лікування найефективніше. Доброго ранку, пане Максиме. Скажіть, будь ласка, чи правда, що рак взагалі не можна попередити на 100%? Насправді так. Профілактика раку – це речі майже неможливі, за виключенням декількох варіантів. Це, наприклад, щеплення проти ВПЧ у якості профілактики раку шийки матки. Це колоноскопія з видаленням поліпів в якості профілактики раку кишківника. І це видалення матки, відповідно, в якості профілактики раку ендометрію. Для всіх інших видів раку профілактики не існує, але існує скринінг цих видів. Ми вже чули про скринінг, але багато хто вважає, що скринінг – це і є профілактика. Насправді ні. Насправді скринінг – це комплекс заходів, обстежень певних, скерованих в кінцевою метою якого є зниження, в першу чергу, смертності від онкологічних захворювань. Досягається це шляхом виявлення певних видів раку на найраніших стадіях, або ж все ж таки профілактика, як у випадку, наприклад, з раком толстого кишківника, колоноскопія, видалення поліпів. Саме це і є, і розуміється під скринінгом. Для яких видів раку доступні ці скринінги? На жаль, державного скринінгу як такого в Україні не існує, але, наприклад, в нашій клініці доступні усі можливі і, що найголовніше, це рекомендовані і як такі з доведеною ефективністю види скринінгу раку молочної залози, це мамографія, раку шлунку та кишківника, це гастро- і колоноскопія, гінекологічних захворювань, це в тому числі і вакцинація, і огляди гінеколога, і, наприклад, лікування якихось передпухлинних проблем. Це скринінг раку легень у вигляді комп'ютерної томографії.
Це одні з найпоширеніших видів онкологічних захворювань, і це одні з видів онкологічних захворювань, які призводять до найбільшої смертності серед населення. Саме тому вони відокремлюються у скринінгові пакети, скринінгові програми. Скажіть, чи можливо визначити самостійно, кому і коли потрібно проходити ці скринінги? Для цього є чіткі рекомендації розроблені. Наприклад, скринінг раку молочної залози повинні починати дівчата з 18 років у вигляді УЗД молочних залоз раз на півроку, з подальшим переходом з 40 років на мамографічні обстеження. Скринінг раку шлунку і раку товстого кишківника починається з 50 років для усього здорового населення. Він включає в себе базову гастроскопію, колоноскопію, від результатів якої залежить термін, через який потрібно повторювати ці процедури. Наприклад, для чоловіків окремо скринінг раку передміхорової залози з 40 років, огляд, аналіз крові на простат-специфічний антиген, це є специфічним онкомаркером. І що найцікавіше, і насправді не так давно увійшло у скринінгові рутинні програми, це скринінг раку легень для певної окремої популяції з високим ризиком, наприклад, це курці. А що, немає якогось універсального скринінгу? Ну, наприклад, от як лабораторії пропонують здати аналіз на онкомаркери. Я не раджу здавати дорослим пацієнтам онкомаркери як скринінг, тому що крім психологічного навантаження і фінансових витрат, це швидше за все не понесе під собою більше нічого. Які фактори ризику призводять зазвичай до раку? Наскільки тут важлива спадковість? На сьогоднішній день ми вже все більше і більше дізнаємось саме про спадкові характери певних пухлин. І якщо на початку раніше говорили, і найвідомішим, мабуть, спадковим геном є BRCA1-2, так, це ген, який відповідає за підвищення ризику розвитку раку молочної залози та раку яєчників, то на сьогодні ми вже знаємо, що цей самий ген може асоціюватися зі спадковим характером також раку підшлункової залози, раку передміхорової залози. Є певні мутації, які призводять, і ми знаємо і про них, до розвитку раку легень у некурців, до, наприклад, пухлин головного мозку тощо. Тобто спадковість, цей фактор все більше і більше ми розслідуємо і знаходимо все більше і більше доказів того, що вона відіграє далеко не останню роль. І насправді, наприклад, для пацієнтів носіїв або здорових людей носіїв генетичної мутації спадкової, наприклад, BRCA1-2. Всі знають приклад Анджеліни Джолі. В неї якраз спадковий характер цієї мутації, і вона виконала профілактичну операцію, двобічну мастектомію і видалення яєчників. І це знизило ризик для неї, конкретно для неї, це знизило ризик розвитку пухлини молочної залози десь на 75-6%, раку яєчників і того більше. Це великий відсоток. Це дуже великий, звісно, відсоток. Але знову ж таки не потрібно бігти всім абсолютно і робити ці мутації. Це окремий вид скринінгу. Треба радитись з лікарем. Якщо він бачить необхідність в цьому, то, звісно, він призначить це обстеження. Підсумуємо. Більшість видів раку неможливо попередити, але тут важлива рання діагностика. Звісно, найважливішим є рання діагностика. Саме вона дозволяє зберегти життя, саме вона дозволяє уникнути якогось дороговартісного лікування, бо чим раніше виявити злоякісну пухлину, швидше за все, тим менше як певних видів лікування може знадобитись, і тим раніше ви будете здорові. Сьогодні в рубриці «Право на здоров'я» ми поговоримо про профілактику інсультів і симптоми провісники інсульту. Моя гостя Наталія Чемер, лікарка-невропатолог вищої категорії, кандидат медичних наук, завідувачка інсультного центру «Добробут». Доброго ранку, пані Наталія. Доброго ранку. Давайте спочатку розберемося, що таке мікроінсульт.
Я знаю, що в медичній сфері такого терміну немає, але людям так зрозуміліше. Це втрата пам'яті, утруднення мови, слабкість в кінцівках. Яка тривалість подібних симптомів свідчить про можливе утворення тромбів? Справа в тому, що термін мікроінсульт дуже часто використовується пацієнтами у випадках, коли це моносимптом, або це ті симптоми, які швидко минають. Це зазвичай, коли вогнище інсульту локалізується в так званих німих зонах, ті, які не відповідають за рухи або очевидні такі неврологічні симптоми. І якщо ці симптоми минають досить швидко, то також люди кажуть, що це мікроінсульт. Або це стосується тих варіантів інсульту, коли тромбуються невеличкі судинки. І ці вогнища не є такими, скажімо, демонстративними. Але проблема від цього не є меншою. І стрес для мозку, який переживає або переніс інсульт, він так само, і шкода так само дуже значна. Тобто ці симптоми минають не безслідно для організму? Звичайно, але зазвичай люди орієнтуються на якісь очевидні неврологічні симптоми, такі як порушення рухової сфери, або координаторної сфери, або порушення зору. Якщо ці симптоми невеликі, то і використовують термін мікроінсульт. Яке лікування потрібне в такому випадку і яка профілактика, щоб не допустити обширний інсульт? Профілактика інсульту, вона зазвичай має відбуватися під чіткими рекомендаціями лікаря. Це препарати мають іноді комбінуватися, іноді мають з інших груп. Тобто це кроворозжижуючі препарати зазвичай, препарати, які контролюють рівень ліпідів, препарати, які контролюють рівень цукру. Це в тих випадках, якщо вже неможливо скоригувати ці порушення методом дієти або зміни способу життя, всі ці рекомендації хворий має отримувати лише від професіонала, від лікаря, невролога, кардіолога, лікарів, які спеціалізуються у цій сфері. Довготривалий головний біль може бути провісником інсульту? Так, звичайно, це може бути викликано і спазмом судин, і якимись варіантами розвитку судин. І, звичайно, може бути як маркер підвищеного тиску. Тобто це той симптом, який зазвичай і приводить людей на прийом до невролога. І, звісно, треба звертати на це дуже ретельну увагу. Багато людей живуть із так званим дамокловим мечем. Що я маю на увазі? Це люди зі стенокардією, гіпертонією, цукровим діабетом, про який ви вже сьогодні згадали. Які симптоми можуть їх змусити бути особливо уважними? Симптоми, які, скажімо так, мають активізувати хворого, це може бути тимчасове заніміння, яке триває, може, там до хвилини, чи навіть якісь такі незначні симптоми, або, скажімо, такі випадіння полів зору, або можуть бути такі тимчасові запаморочення. Це вже має насторожити хворого і привести на прийом до лікаря. Чи потрібно їм частіше проходити додаткові обстеження, наприклад, доплерографію судин шиї, МРТ голови, відвідувати невропатолога, власне? Досить часто достатньо візиту до невролога і лабораторного контролю. Виконувати доплерографію частіше, ніж раз на рік, або виконувати МРТ, коли немає на те причини, це треба вирішувати, виходячи з тих скарг, які пред'являє хворий, і того огляду, результатів неврологічного огляду, який отримує лікар. Що критично важливо змінити в способі життя, щоб убезпечити себе від інсульту?
По-перше, це дієта. Це дієта, це те, що, мабуть, в 90% випадків, а 10 решта – це генетичні фактори, приводить до порушення метаболізму в організмі. І всім відомо рекомендації, що середземноморська дієта є більш, скажімо так, здоровою і більш збалансованою. Треба виключати тваринні жири, але наша традиційна кухня, вона складається в основному з тваринних жирів. І треба розуміти, які продукти харчування підходять для твого метаболізму. Фізична активність і дуже-дуже надзвичайно важливий фактор – паління. Дякую вам, пані Наталя. Дуже конструктивно у нас видалася розмова, багато важливих і корисних порад. А далі рубрика «Медтехнології». Сьогодні дізнаємося про те, як світло рятує красу нашої шкіри. Сьогодні ми поговоримо про світло, як воно допомагає в медицині, в косметології, як рятує нашу шкіру. Доброго ранку, пані Олено. Доброго ранку. Що за чарівний апарат допомагає чарівникам-лікарям рятувати шкіру? Ну, я би сказала, що мова йдеться, в принципі, про таку надзвичайно ефективну і досить популярну методику, як вплив на шкіру широкополосного світла. Так? Це не зовсім лазери, але в принципі їх відносять до класу лазерів. Це дуже потужне світло, яке має свої мішені в шкірі, і за допомогою того, що воно може діяти дуже диференційовано на різні мішені. Що я маю на увазі? Пігмент – це одна історія, наприклад. Салові залози – це інша історія. Розширені пори, судини, які можуть бути в шкірі. Це мішені. Це все мішені, але вони трошки розташовані на різному рівні, і для них необхідна різна потужність апарату. І от саме ця метода, IPL вона називається, вона не вчора виникла, вона виникла раніше, але просто вона розвивається. Вона зараз за рахунок того, що апарати стають більш досконалими, вона дає нам більше можливостей, більш диференційовано, в залежності від того, яка є проблема у пацієнта, наприклад, її вирішувати. Ну, і це дуже ефективно, зручно. І, в принципі, процедура не потребує дуже великих повторювань. Раз на місяць десь так в середньому вона робиться. На курс зазвичай треба декілька процедур, так? І десь проміжок між ними місяць. Це в залежності від стану шкіри і від проблем, з якими ми хочемо поборотися. Хочемо поборотися, хочемо впоратись. І зазвичай кращий час для цього, щоб людина 2 тижні після того не потрапляла на сонце або не була дуже засмаглою. Тому зараз якраз сезон, осінь, зима, весна – це якраз час таких процедур світлових. Тут спалах світла буде дуже яскравий, тому на нього не бажано дивитись. Пацієнту ми одягаємо власне, і в мене сліпі. окуляри. Так, це робочі окуляри. А пацієнту ми все ж таки маємо одягти сліпі окуляри. Так, потім нам треба просто нанести спеціальний гель, який є просто провідником цього світла, не більше, не менше. Трошечки. Все, одягати окуляри. Так, одягаємо окуляри, щоб не передавити судинки під час роботи. Олечка, я пуляю. Готова? Трохи несподівано, так? Оля, боляче? Олечка, як за відчуттями? Ні, все добре, просто відчувається Боляче? інтенсивне тепло і трішки такі відчуття. Щіпле. Щіпле. Декілька ще, так, затамували подих. Оп, оп. А пацієнт буквально 2-3 імпульси і він звикає, бо це дуже такі різкі, так. Оля, я оп. Як відчуття? Чудово. Терпіти можна? Так, дуже терпимо. І це без обезболення, правильно процедура йде? Просто по гелю? Ні, воно без знеболення, тому що якщо ми намажемо, наприклад, нанесемо знеболюючий крем,
то він викличе реакцію судин, звуження. Тому що тут є малючка, вибачте. Взагалі його можна використовувати тільки на обличчі чи на шкірі тіла теж використовувати? Ні, його можна використовувати також на шкірі декольте, шиї, тіла також, рубців, тощо, шрамів. Там іноді бувають дуже такі застарілі явища і почервоніння, застійні явища. Воно працює з цим. Зробили по сосудах, пройшлися, так? Поміняємо фільтр на фотоомолодження і трошечки будуть інші відчуття. Більш поверхнево ми вже працюємо. Фотоомолодження якраз дає такий миттєвий ефект. Подих затамувала. Оп. Оля? От готуючись до цієї процедури, резюмуючи нашу розмову, Так. про що має знати пацієнт і до чого бути готовим? Ну, по-перше, пацієнт має сформулювати задачу, яка перед нами стоїть. Він має знати, щоб на цей час не було прийому там якихось гормональних препаратів, фотосенсибілізуючих препаратів. Він не має планувати там похід на пляж або в солярій наступного тижня, або навіть дня. Оце треба, це від пацієнта відповідальність за те, що він робить впродовж лікування. Ну, користування фотозахисними засобами, коли сонечко на небі, навіть коли він в місті знаходиться протягом 2 тижнів після процедури. В принципі, ну, все інше йому розкаже лікар. А зараз поговоримо про модні дієти з лікаркою-ендокринологом, дієтологом, кандидаткою медичних наук Катериною Кондратюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Катерино, відразу запитання, яке всіх цікавить. От що, дієта і здоровий спосіб життя – це різні речі чи щось все-таки є спільного? Звичайно, є спільне, але насправді здоровий спосіб життя – це 90% успіху в збереженні свого довготривалого, так званого lifespan, якості життя, тривалості життя. Тобто наше здорове харчування, раціональне харчування дещо відрізняється від поняття дієтичного харчування. Давайте розглянемо найпопулярніші дієти. От, зокрема, за рейтингом журналу «Фокус» в 2021 році краща дієта середземноморська. І це дійсно одна з найкращих дієт. Ми її обожнюємо і рекомендуємо, адже основу піраміди харчування по середземноморській дієті складають цільні злаки, складає жирна морська риба, споживання оливкової олії, яка багата на омега-3, і доволі обмежене споживання алкогольних напоїв, відсутність взагалі в раціоні рафінованих цукрів, продуктів вторинної сировини, тобто це напівфабрикати. І, звичайно, йде акцент на те, щоб білкова група була достойно представлена. По середземноморській дієті це все-таки жирні сорта риби, хороше домашня птиця і хороше м'ясо, тобто це м'ясо нежирних сортів. Так звана волюметрична дієта. Що це? Волюметрична дієта прийшла до нас із Штатів. Там вона доволі популярна була довготривалий час. І її суть заключається в тому, що ми споживаємо продукти, в яких об'єм води переважає калорійність, тобто їхня вага переважає калорійність. Кавун, огірок, різні види капусти, різні види перцю, тобто це овочева група в першу чергу. Вони рекомендують також при волюметричній дієті наші заокеанські колеги вживати супи в великих кількостях. І взагалі, чим волюметрична дієта відзначилася тим, що коли об'єм шлунку заповнений легкозасвоєною їжею, яка багата на воду, таким чином відчуття насиченості зростає. Так, а в чому перевага йде в скандинавській дієті? Для них дуже важливим є такий меседж про те, що використовуйте якомога більше локальних продуктів, сезонних і малооброблених.
це є якби їхня основа, така піраміда, на якій вони наполягають. І в принципі такі лайфхаки треба брати і українцям. Чому ні? В нас теж є сезонні прекрасні продукти. Але їхня скандинавська дієта за рахунок територіального розміщення багата на дикий лосось, на багаті омега-3 рибою. Це в першу чергу скумбрія, оселедець. Тобто вони ратують за те, що саме така риба жирна повинна бути на нашому столі. І це так і є, тому що для наших слизових оболонок центральної нервової системи і периферичної, зорового нерва, для клітин печінки, для будь-якого органа це есенціально. Тобто отримати хороші жирні кислоти для нас є вітальним. Всі дієти, які ми перерахували, вони ж підходять не кожній людині. Як Так. обрати для себе дієту? Насправді, якщо мова йде про людей з ожирінням або з іншими ознаками метаболічного синдрому, тобто коли є в людини нечутливість до вуглеводів, до інсуліну, порушення толерантності до вуглеводів, коли вже наявна дисліпідемія, чи злоякісна артеріальна гіпертензія, чи, допустимо, подагра, чи варіанти у жінок з синдрому полікістозних яєчників, чи навіть диспноє у вісні, в даному випадку вже йде більш індивідуально, так? Але в загальному всі дієти повинні нас наштовхнути на думку і скерувати про те, що є багато спільного. Якщо відштовхуватися від того, що такого каскаду метаболічних порушень немає, а в загальному людина хоче схуднути, то дуже добре, на мою думку, було б, взявши від дієт основне, уявляти здорову тарілку харчування, яку затвердило наше МОЗ, яку затвердило наше Міністерство охорони здоров'я, і з наголосом, що уявіть свою тарілку, розділіть її навпіл, відведіть 3/4 овочевій групі, 1/4 фруктовій групі, іншу половину розділіть навпіл, відведіть 1/4 вуглеводній групі, це можуть бути крупи цільнозернові, хліб, теж цільнозерновий, деякі частина туди горіхів відноситься, і інша група – це білкова. Дякую, Катерино. До речі, про гарний настрій. Зараз справжній козацький рок, рубрика «Під мікроскопом», і там гурт «Гайдамаки» і, зокрема, Олександр Ярмола. Доброго ранку, Олександр. Доброго ранку. Вас чекає зараз черговий натхненний виступ на відкритій сцені. Як надихаєтесь? Що надихає? Ну, надихає життя, насправді. Все, що відбувається навколо нас, як би не складалося життя, завжди в ньому є позитивні емоції. Глядачі мали змогу побачити шматочок репетиції вашої. Розкажіть трошки про свою творчість теперішню. Ми на даний момент зайняті працею над новою програмою. Вона вже майже закінчена, але ще в роботі. Це програма на вірші поетів розстріляного українського відродження, яка називається «Тріумф слова». Тому ми дуже занурені в цю роботу зараз, і ми будемо презентувати програму, яка готова відсотків на 80 вже сьогодні тут. Отак от. Тобто глядачі Сьогодні мають не можна змогу побачити сказати, що це трошечки прем'єра, прем'єри. Під час подорожей, під час гастролей, як вас приймають в інших країнах? Знаю, що у вас є 2 золотих диски. 2 золотих диски за кордоном в Польщі. Обидва, ми досить відомі в Польщі. Якщо ви спитаєте поляків будь-яку українську групу назвати, то вони назвуть «Гайдамаки». Розкажіть, чим харчуєтеся на гастролях? Чим пригощають? Зазвичай нам подобається, коли пригощають місцевою кухнею. Так, а буває таке, що на гастролях щось прихопило, шлунок, може зуб чи ще щось? Хіба що голова. Голова. Чим лікуєтеся? Народними методами чи доказова медицина? Насправді, особисто я традиційну медицину не люблю. Я вважаю, що вона пішла давно вже не тим шляхом, тому
Я намагаюся лікуватися внутрішніми ресурсами, але це я нікому не раджу, це моє особисте. Взагалі, чи приділяєте увагу режиму харчування? Я розумію, що важко переїзди, але чи звертаєте ви на це увагу? Я їм небагато, і як я вже казав, мені подобаються якісь речі, які належать до давніх культур. Зокрема, мені подобається середземноморська культура, це там маслини, біле вино. щось Для таке. чоловіків взагалі середземноморська кухня дуже підходить, кажуть Так. вчені. Так. Гострий перець. Тобто вам інтуїтивно так. Так. Спорт. Чи є спорт у вашому житті? Знаю, що ви займаєтеся Спорту в вільною боротьбою. Так, займався колись. отак. Спорту в моєму житті було дуже багато. Зараз трошки поменше, бо не вистачає часу, але я всім би радив займатися спортом з дитинства, тому що і причому так серйозно займатися, не там походив 5 разів на тренування, пішов на щось друге, а зайнятися якимсь видом спорту і присвятити кілька років цьому. Тому що це вчить, по-перше, досягати цілі, ставити мету і її досягати. По-друге, в дитинстві розвивається кістяк, і відповідно кістяку розвиваються м'язи. Тобто стає одразу спортивна фігура. Може потім не буде часу, але фігура вже сформується. По-третє, формується якийсь алгоритм, до якого організм звикає, і потім в зрілому віці також тягне займатися спортом. Це весь цей тонус задається з дитинства. Під час подорожей чи звертаєте ви увагу на культуру харчування в інших країнах, наприклад? Звичайно. І подобається подорожувати більше до країн, де ця культура розвинена, ніж до тих, де годують там фастфудом. Є багато країн, де шоу-бізнес дуже розвинений, працювати там приємно, то все працює як годинник, а от кухня фастфуд. І там ландшафт якийсь плаский, нецікавий. Це так трошки. Ви трошки вже зробили побажання для глядачів прямого, для програми «Медексперт». Ще трошки з огляду на здоров'я, не на спорт, а от на здоров'я. На здоров'я, я думаю, береться від думок, від душі, від стану душі. І дуже важливо, я не вчитель, не вчитель духовності, тому я не можу ніякі рецепти сказати. Дуже важливо просто, єдине, що скажу, перебувати в гармонії. В гармонії з внутрішнім духом, тоді і все інше, і здоров'я до цього підтягнеться. Якщо людина хворіє, щось не так в її житті. І треба не лікувати конкретно цю хворобу, а пошукати причину цієї хвороби. Чому так сталося? Дякую вам. Будьте здорові. Прошу, будьте здорові. І хорошого вам концерту. Дякую. У цій програмі головний експерт-глядач. Тому саме ви вирішуєте, який зараз актуальний симптом, хто має бути на дивані, а хто під мікроскопом. Підписуйтесь та пишіть мені і будьте завжди здорові та в безпеці.